Кирилл на місце Олега, далі на місце Кирилла.
Fire.
відповідно за все визначити. Будь ласка, є дуже важливе правило. Дивіться, це два самарани. Дайте нам два шкали, де це буде. Звичайно! Проходьте до нас сюди.
Виходимо, будь ласка, хто в нас є там? Томи Максим. І покажіть нам правильну атаку ката мочі. Будь ласка, покажіть нам атаку ката мочі. Камає. Ще раз вас слухаємо. Ката мочі. Просто атаку і реакція на атаку. Без прийому. Те, окей, додай. Жми. Камає. А на згіб. Жми. Камає. Камаре. Додай, рік. Ось. Будь ласка, жми, Анатолія. Будь ласка, Сергій Толепенко, Георгій, помагає мені уточнювати з партнерами прийом. Ката мочі. Що таке, Юрко? Помієш вже? Так, будь ласка, хто ми Максим? Знаєте з Максимом Сашком? Хто ми діти до Сашка, а хто Максим до Максима? Давайте. Привіт. Ката мочі, хлопці, ката. Дядьки, ката це плече. Зовут носит лёгкий, надеюсь, кто-то есть.
Рука має бути на рівні
Добре, заміна. Хлопці, давайте трохи швидше. Раз, два, три, раз, два, три. А такого ти вже на гіду, таке ж мені не давало. Да, я помню. Хорошо. Да.
все, пожалуйста, заработай. Да, хорошо, до свидания. Спасибо.
знаю, я знаю, да. Даже апофеи. Наши люди. Бить. И имени. За руку прихват. Погубили. Через ложку. Thank you.
Может.